Світ уважно стежить за подіями в Україні і закликає не зупинятись на досягнутих компромісах і перших перемогах. Оскільки примара надзвичайного стану все ще залишається, Європарламент попереджає. У разі запровадження такого режиму причетних до цього депутатів обмежить персональними санкціями Євросоюзу. Німеччина вустами Ангели Меркель закликає відстояти мир і не допустити ескалації протистояння. Сьогодні в Києві потужний європейський десант. Із президентом зустрічається високий представник Євросоюзу Кетрін Ештон, а із главою його адміністрації Андрієм Клюєвим голова комітету у закордонних справах Європарламенту Елмар Брок. Олександр Миронюк збирав міжнародні заяви про Україну. Вирішення конфлікту в Україні має йти винятково мирним шляхом. І уряд Німеччини всіляко підтримує такі зусилля та вітає поступки, на які пішла українська влада. Так німецький канцлер Ангела Меркель сьогодні розпочала урядову заяву в Бундестазі. Відзначила, що мужні демонстранти в Україні відстоюють ті ж цінності, якими керуються в Європейському Союзі. Але нам необхідні серйозні політичні реформи. Двері для підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом і надалі лишаються відчиненими для України. Ризикована ситуація, коли треба вибирати або партнерство з ЄС, або з Росією, має бути подолана. Я переконана, це можна вирішити шляхом терплячих переговорів. Кілька годин перед тим про ситуацію в Україні вперше висловився президент США Барак Обама. У щорічному зверненні до двох палат Конгресу лідер Сполучених Штатів підкреслив, українці мають бути вільними. Наш альянс з Європою лишається найпотужнішим у світовій історії. Ми підтримуємо тих, хто готовий до важкої роботи з побудови демократії. В Україні США відстоюють принцип, що всі люди мають право на вільне та мирне самовираження і вплив на майбутнє своєї держави. На швидкому прийнятті закону про амністію і затвердженні нового уряду, що поведе Україну в європейському напрямку шляхом реформ і демократії, наполягав у телефонній розмові з Віктором Януковичем віце-президент США Джо Байден. А у Києві – десант європолітиків. Представник Євросоюзу із закордонних справ і безпеки Кетрін Ештон зустрілася з президентом України і обговорила шляхи виходу з кризи. На чолі делегації з 12 депутатів прибув і голова комітету у закордонних справах Європарламенту Елмар Брок. Під час переговорів із главою адміністрації президента Андрієм Клюєвим той наголосив – головне – заспокоїти суспільство, зупинити протистояння, не допускати кровопролиття, а потім продовжити євроінтеграцію. Але без довіри до влади цього не буде, твердять європейські політики. Люди втратили довіру до того, що кажуть представники влади. І цю довіру треба відновити, якщо ми хочемо чогось досягти. Це питання часу, чіткої відданості процесу прийняття нових законів. Люди можуть казати, чи можна вірити, що те, що вони обіцяють, буде виконано. У цьому найбільша проблема. Російський лідер Володимир Путін ані про довіру, ані про демократію не говорив. Спочатку наголосив, що Москва має виконувати усі домовленості з Києвом, але після зауваження прем'єра Медведєва порадив почекати. Розумно. Давайте дождемося формування правительства України. Но я вас прошу, і навіть в сьогоднішній ситуації, контактів з колегами не теряти. Йдеться про позику у 15 мільярдів доларів і ціну газу у 268,5 доларів. Олександр Миронюк, Дарка Оліфер, Факти ICTV.